Ми продовжуємо пірнати все глибше до виру одеського сегменту соціальних мереж. Цього разу мова піде про двобічну агресію, тримером якої став інцидент на дитячому майданчику в центрі міста. Далі мовою оригіналу зі збереженням первинного тексту. Добрый вечер, родители. Очень нужен ваш совет. На Соборной площади обновили детскую площадку. В пятницу 18 октября я с детьми пришла на площадку. Пробыли мы там недолго, так как на одной из качелей дочь сломала ногу. Она не падала, не спрыгивала с качели. Сама конструкция очень странная и очень опасная. Під цією публікацією мати постраждалої розмістила фото з гіпсом. Також вона вирішила розшукати можливість компенсувати чиїмось коштом моральні та матеріальні збитки. Итоги у нас перелом. Нога в гипсе. Сегодня были на осмотре у травматолога и нам назначили операцию, так как обнаружили еще два осколка. Кому обратиться за компенсацией морального и материального ущерба? Пізніше з'ясувалось, дівчинка травмувалась на спеціальній інклюзивній гойдалці, що насамперед встановлена для малечі із вадами опорно-рухової системи. Підігрів ситуацію другий інцидент, що трапився майже одразу після першого. Ще одна дівчинка травмувала кінцівку на цій самій конструкції. Цього разу написав батько постраждалої. «Папа, коли я зможу ходити?» В слезах спрашивает меня моя дочь. Две недели она вынуждена пролежать загипсованной дома, оторванной от школы и друзей, с испорченными с осенними каникулами. Все потому, что мой ребенок покатался на новой детской площадке на Соборке. Після цього з'явились кричущі заголовки серед багатьох ЗМІ, навіть центральних, а коментарі у Фейсбуці ставали дедалі різкішими. Может за детьми смотреть? Эти качели предназначены для ребенка в коляске. На всех инклюзивных площадках одна и та же проблема. Странный хайп. Дети постоянно травмируются на любых площадках, особенно если родители в это время курят или втыкают в смартфоны. Естественный отбор в действии. В чем проблема? Хочу посмотреть, как ребенка-инвалида с лодочки будут выгонять, потому что он может пораниться. Да пусть это зверье ломает позвоночники. Причем тут те, кто ее устанавливал. Так им и нужно. Там всегда много детей, и большинство из них без инвалидности. Может, место другое, чтобы поток поменьше был. Может, качели, чтобы подходили всем. Может, наш народ не готов к этим пространствам, и все-таки лучше разделять площадки. Мне с трудом представляется, как ребенок на коляске сможет там играть в таком потоке активных детей, которые носятся как сумасшедшие, разве что на качельке кататься. Хочется найти компромисс. Це далеко не самі пекельні коменти. Більш гострі можете пошукати самі, а ми тим часом вирішили розпитати пана Олега, який консультував депутатів перед встановленням майданчика та тестив його опісля. Він запевняє, конструкції цілком нормальні, а щодо відношення оточуючих, каже, одразу рекомендував зробити стенди з попередженнями якомога більшого розміру. Можливий розподіл на окремі зони він категорично відкидає, бо така сегрегація є кроком назад. Когда ребенок с детства видит, что в мире есть еще другие дети, и эти дети такие же умные, как они, такие же веселые, как они, может, понимало, подвижные, может, они с определенными особенностями. И поэтому, привыкая на этой инклюзивной площадке, сообщаясь, они потом вместе бы пошли в один класс, и они бы дружили, и, может быть, и у этого человека вырабатывались определенные понятия, что вот такой мир. Что с твоими родителями когда-то может случиться что-то очень тяжелое, и ты можешь остаться, можешь тоже оказаться в ситуации, когда ты должен будешь опекаться о человеке. Олег до травми хребта був молодим пілотом літака, що полюбляв екстрім та спорт. Каже, раніше також не замислювався, як важко живуть люди з інвалідністю. Сьогодні інклюзивність значно вища, аніж за часів його молодості. Але рівень гуманізму оточуючих, на жаль, особливо не виріс. Приведу примір. Лет 10 назад комиссия по социальной политике города рассматривала вопрос строить пляжи для людей с инвалидностью, в частности, на 11-й станции Большого фонтана. И вопрос был какой? Строить отдельный пляж, закрытый, или строить открытый? Конечно, вот эти же мнения тогда и были в качестве аргументов. Что мы вот сейчас отстроен замечательный пляж, там есть определенные моменты, много посадочных мест, топчанов, и ты приходишь и приводишь группу людей с инвалидностью, а там все занято здоровыми людьми, и никто, все делают вид, что они уже утомленные солнцем, что этот топчан и ему тоже положен. Вот вам это ответ на вопрос от
просто реальної ситуації. Саме час зробити важливі акценти. Ми не даємо оцінок причинам інциденту. В цьому мають розбиратися відповідні органи. І вже виплив дуже цікавий момент. Майданчик урочисто відкрили, але до сих пір конкретних відповідальних за нього не визначили. Щодо претензій потерпілого боку, головним аргументом на момент підготовки матеріалу була різниця у висоті гойдалки відносно землі. Мовляв, на перших світлинах вона помітно менша, тож після інциденту конструкцію підняли. І питання, який же рівень був вірним? Хтось навіть знайшов інструкції аналогічної гойдалки на польській зі схематичними розмірами. Основна маса претензій полетіла у бік депутата Єремиці, чия компанія фактично була виконавцем робіт. Зараз ми поспілкуємось та проведемо невеличку інструкцію і, скажімо так, тест-драйв цього майданчика з автором та виконавцем цього проєкту паном Олексієм Єремицею. Доброго вам дня. Дякуємо, що ви знайшли для нас час. По-перше, розкажіть про свою роль в цьому проєкті. Ви саме були виконавцем робіт. Я, знаєте, в більшій степені я вдохновитель появлення в місті Одесі сучасних європейських безпечних площадок. И, допустим, я собрал определенный круг своих единомышленников, которые организовали производство таких площадок здесь, в Одессе, с комплектующими из Европы, польские, немецкие комплектующие. У меня самого трое детей, и скажу откровенно, когда они жили в Германии, приехали в Одессу и сказали мне: «Папа, ты депутат, почему у нас такие страшные площадки?» Ну, мне, наверное, стало стыдно, я так бы, наверное, отметил. И я решил этим вопросом заняться, потому что все-таки руководствуюсь принципом, если хочешь сделать что-то хорошо, сделай это сам. Хотя хобби мое – это работа с деревом. Это хобби уже лет 15-20, наверное. Поэтому я занялся. Давайте пройдемо та подивимо, що, власне кажучи, себе цей майданчик представляє. Я так розумію, тут змішане, тут можуть одномоментно поруч один з одним бавитися діти як з особливими фізичними потребами, так і здорові діти. Вірно? Абсолютно вірно, ви правильно говорите. В рамках профільної програми соцполітики равенства були виділені средства в сумі 1 100 000 на те, щоб тут організувати безбар'єрне пространство для дітей з особими обмеженнями і для дітей, ну, скажімо так, без цих проблем, тут у нас в Одесі. Перший інклюзивний прилад – ось ця гойдалка для дітей у візочках. Поки колеги записували коментар депутата, ми помітили, що діти навіть під доглядом дорослих ігнорують попереджувальні стікери. Без супроводу малі навіть не приховують, що попередження для них не аргумент. Вибач, тобі скільки років? 11. Ти читати вже в тебе в школу вчили, так? Я в 5 класі. А ти читав ось цю інструкцію, що не можна людям... Ну, ти розумієш, що зараз ти в небезпеці можеш бути, защемиш собі, не дай Бог, ногу, чи ще щось таке може трапитись? Не боїшся цього? А треба боятися, тому що після цього батьки підіймають гвалт. Якщо ти нам дозволиш, давай ми проінструктуємо, як треба нею користуватися, тебе попросимо все ж таки до інших гойдалок піти, добре? Дякую тобі. Тоже расскажите. Да. Гальмо. Это тормоз, получается. Как происходит ситуация? Значит, подъезжает сюда ребенок на коляске в сопровождении. Заезжает сюда коляска. Опускается вот эта нижняя часть. Она поднимает вот блокировку. Блокируется колесо для того, чтобы коляска с ребенком в момент движения не сместилась с этой платформы. После этого опускается вторая часть. Снимается тормоз. И человек, который сопровождает ребенка на коляске, он раскатывает ребенка. И вот этот ребенок на коляске вместе с этой платформой раскачивается. Эта качель, она соответствует европейскому стандарту 1176. Такие качели в Германии, в Австрии, в Швейцарии. Они абсолютно безопасны, если соответствовать, если соответственно ее эксплуатировать. Конечно же, к сожалению, дети и самое печальное родители, несмотря на то, что висят информационные таблички вот с одной, с другой стороны, еще и с внутренней стороны, почему-то игнорируют это правило. Но эта ситуация такая же самая, как с паркованием на местах для лиц с особыми потребностями, з ограниченою можливістю. Ну, логіка людей у коментарях в Фейсбуці, я промоніторив цей момент, ми обов'язково їх зараз ставимо в нашу програму. Саме така, що якщо ці гойдалки мають бути безпечними для дітей з особливими потребами фізичними, то вони вже 100% мають бути безпечними і для дітей здорових. Нічого подобного, це абсолютно, мені кажется, видумана риторика, не маючи по собою ніяких, мені кажется, логічних
подтверждение. Почему? Потому что сама эта конструкция, она исключительно предназначена для того, чтобы катать на колясках. Є на майданчику і універсальні гойдалки, на яких можуть кататися як діти з інвалідністю, так і без. Тут можуть і троє дітей кататися. Здесь никаких вопросов нет. Ну, она, конечно, рассчитана не для того, чтобы кататься взрослым, либо кататься там большими группами, а в большей степени она рассчитана для детей с особыми потребностями. Это дети ДЦП, колясочники, но могут кататься и дети без этих проблем. То есть заборонено здоровым детям краще для их же безпеки не використовувати ось ту гойдалку для візочків и ось цю. Ту гойдалку категорически нельзя использовать, даже без каких-либо вариантов. Что касается этой качели, то здесь ситуация следующая. Эта качель рассчитана прежде всего для детей с особыми потребностями. Она рассчитана для детей ДЦП, колясочников. Она для них рассчитана. Понимаете, вот есть такое гибкое дно. То есть ребенок с этими проблемами может сидеть комфортно и кататься. Он на вот той качели, которая есть. Причем, смотрите, качели же есть какие. Есть со спинкой качели, есть качели закрытые для маленьких детей. Вот они, катаются дети. Видите? Ось про цю гойдалку. Як нею користуватися здоровим дітям, щоб не отримати травму? Здесь независимо от того, это дети с особыми потребностями, либо здоровые дети. Они могут кататься здесь только исключительно в сопровождении. Почему? Потому что сидя на этой качели, в отличие от обычных качелей, там, где есть сконцентрированный центр тяжести, там можно раскачиваться. На этой качели самостоятельно ты раскачиваться не можешь. То есть тебя кто-то должен раскачивать. Депутатів я ще не катав, давайте попросим, може, дитину посунутись, если... та я вас трошки покатаю. Можна тебе попросити трішечки поступитися пану депутату місцем? Ми потім тебе поповемо. Оп. Дякую. Ось давайте демонструйте, як це робиться. Вот. Ну, єдине, що мене треба розкатувати. Це вже моя робота. Да. Тобто я сам розкататися не зможу. Тобто якщо я вот почну вот так розкатуватися ногами, вот так, или отталкиваться, или вот сейчас тормозить, видите, то я, по идее, вот даже вы можете попробовать, я буду чувствовать напряжение в этой части, получается, лодыжки, голеностопа. Хотя я взрослый человек, ну и, в принципе, бегаю, занимаюсь спортом, и вроде бы у меня с голеностопом все окей. Ну, судячи зі світлин, там, де гіпс був у дівчинки, не хочу на вас демонструвати, але там було нижче коліно і до голеностопу, тобто там зламалася сама кістка. Проблема лодыжки, она сломала латеральную часть лодыжки, кости. Я был, общался и с мамой, и с врачом вчера в Одесской областной клинической больнице. Вот. Но еще раз повторюсь, что если вот так отталкиваться, то гипотетически может и произойти травма. Почему? Потому что это качель рассчитана на детей с особыми потребностями. Давайте я, наверное, встану, а то я у ребенка попросил. Мне кажется, ему цікаво так. Дякуємо тобі. Да. Ми вже проінструктували дітей, як це потрібно робити. Так, що за стандарти та чому не можна вище? 1176. Якщо ми візьмемо сертифікат і візьмемо схему установки, то там сказано, що висота по рамі повинна бути 40-45 см. Але є один нюанс ще. В момент самої високої точки амплітуди розкатування, условно говоря, якщо... Малыш, а я можу... Ты сиди, я вот только возьму чуть-чуть качели, покажу, хорошо? Ничего не будет, ничего не произойдет. Давай, я вам допоможу. Вот я, допустим, беру эту качель, вот максимальной точки амплитуды раската не должно быть выше 60 сантиметров. Это европейский стандарт. Поэтому у нас сейчас какая ситуация? У нас есть две высоты. У нас есть, не страшно, да? Есть 40 сантиметров, 40-45 сантиметров от поверхности, и есть высота при максимальной амплитуде 60 сантиметров. И вот в рамках вот этих двух высот и эта качеля должна располагаться, должна раскачиваться. Після розкручення ситуації та хайпу навколо неї, пан Яремиця став проводити тут дуже багато часу. Якось ввечері він трошки подискутував з батьком, який гойдав доньку на першій конструкції, що абсолютно заборонена для універсального використання. З етичних міркувань ми приховаємо обличчя дитини. Так для дітей колясочка, тому що це колясочка. Я не бачив тут ні одного дитини колясочка. Ну, это вы не видели. Конечно, видел. Для них сделали эти качели. Почему вы добиваетесь? Я добиваюсь того, чтобы соблюдали правила, но чтобы ребенок не получил травму. Иначе что? Что иначе что? Ребенок получит травму? Конечно, это моя проблема. Вот ситуация очень интересная. То есть, вот когда говоришь, объясняешь, родители говорят, это моя проблема, здоровье моих детей, это моя проблема, я за них несу ответственность. Сложно не согласиться, тем более в нашей стране, когда реально здоровье твоего ребенка исключительно это твоя проблема, а не государство, коммунальные структуры или там
еще кого-то. Но при этом, при всем, когда происходит эта проблема, то виноват тогда производитель, виноваты, ну, завтра, может быть, еще станут виноваты представители общественных организаций. Ще раз підкреслю, мова йде про загальне відношення людей до інклюзивного майданчику без персоналізації у вигляді постраждалих дітей. Як приклад, поки ми знімали сюжет, батько з сином, що має ДЦП, чекав у черзі зі здоровою малечі приблизно півгодини. Щодо самого хайпу та спорів, пан Яремиця визнає, що перші його ствердження щодо фейковості новини були помилковими. Побачив я бруд з обох боків. З одного боку, люди почали захищати вас та цю ситуацію, кажучи, що мати сама винна, вона мала подумати, і там вже така чернуха понеслась у бік тої матері. Я розумію, що це невірно. З іншого боку, набіжала, як то кажуть, я же мама, і почали розповідати, що все для дітей, все потрібно, всі винні, не доглядили. Якийсь консенсус, якась межа, середина золота є в цьому випадку? Ви знаєте, головна проблема все-таки це рівень культури в нашому обществі, і я теж хотів би принести звинення матери девочки, которая получила перелом, прежде всего за то, что я допустил ошибку. Я решил, что это, скажем так, фейк, и что это просто бот, как очень часто бывает в Фейсбуке. Почему? Потому что есть указанный телефон контактный, никто не звонил по нему, и есть доступ, возможность написать и в мессенджер, в личку, это всегда есть такая возможность. И ко мне никто не обращался, и когда я и мои коллеги обратились к матери, и никто не отреагировал, я, честно говоря, решил, что это просто вымысел. После этого, когда появилась информация и действительно она подтвердилась, я действительно хочу извиниться перед матерью и ребенком за то, что я написал, что ее дочка — это фейк и ситуация с переломом, потому что, ну, с моей стороны, это я немного поспешил. Щодо помилкової висоти, відповідальності та можливої компенсації. Чиновники хайпанули на відкритті майданчика, але не потурбувались, на чий баланс його записати. Тож замість простого механізму вирішення проблеми тепер мають головний біль – буде їм уроком. А от щодо бруду та агресії в соціальних мережах – це вже наша з вами проблема та лакмус нашого суспільства. На завершення розмови Олексій підкреслив, що бажає дівчатам скорішого одужання, але своєї провини в інциденті не бачить. Також ми пропонували батьку, який опублікував пост про травму доньки, дати коментар. Але він відмовився, і я його добре розумію. Діти вміють користуватися соціальними мережами, тож постраждалі вистачає і так психологічного тиску нестриманих дорослих коментаторів. Сама ідея і самі елементи, вони є, по суті, безпечними. Друге діло, що їх потрібно правильно експлуатувати. Якщо, допустимо, втілені діти або батьки, ну, скажем так, не совсем верно подходят к эксплуатации, но мне кажется, что они несут ответственность за своих детей, за здоровье своих детей. И кого винить в этой ситуации, ну, мне сложно сказать. Почему? Потому что так можно винить и производителя тротуарной плитки, если на ней упасть. Дякуємо, дякуємо за ваш час. Звертаючись до вас, чим би хотіли закінчити цю програму? Ви все почули, думки різні. На жаль, другий бік не захотів висказатися, але ви можете ось цей хай прочитати в Фейсбуці або в іншій соціальній мережі, де він набув розголосу. До вас звертаємось лише з одним проханням – бути більш чемними, більш вихованими, тому що те, що сьогодні принаймні вразило, що батько саме з дитиною, в якої є фізичні вади, і вона хоче погойдатись на цій гойдалці, він змушений чекати в черзі, допоки діти без супроводу дорослих фактично займаються тим, що наражають себе на небезпеку. Тож, що ми сьогодні посіємо, те завтра ми будемо і пожинати, а від випадків, коли людина сідає у візочок вже у дорослому житті, не застрахований жоден з нас. Тож, поважайте один одного, поважайте Одесу та дивіться перший міський телеканал.